20 в Україні. Ви дивитеся подробиці. Я Олександр Просяник. Добрий вечір. Сьогодні випуск. Пережити зливу. В Україні від повеней потерпають одразу кілька регіонів. Як їм допомагатимуть і чиїм коштом? Торгувалися. Сполучені Штати не обкладатимуть митом мексиканські товари. Що за це отримають натомість? Найшвидша допомога. На Закарпатті влаштували змагання з екстреної медицини. Хто переміг? Нарушник зі скандалом. Відомий футболіст опинився під шквалом критики через політика на весіллі. Кого обурив гість? Двомісячна норма опадів менше, ніж за місяць. В Україні тисячі підтоплених будинків, розмиті та пошкоджені дороги і мости. Деякі регіони повінь заскочила зненацька. Чим коштом долатимуть наслідки, розбиралася Катерина Персицька. Це не кадри апокаліпсису. Бурхливий потік – це сільська вулиця на Закарпатті. Через потужні зливи місцеві водойми повиходили з берегів. В гідрометцентрі повідомляють, в окремі дні за кілька годин опади доходили до відмітки 100 літрів на квадратний метр. В Держагенції з водних ресурсів кажуть, найбільше велика вода накрила Закарпаття та Івано-Франківщину. Річки Тису та Дністер розбурхали хвилі. Дощові опади сформували 6 павикових хвиль. Періодичність повторюваності яких відбувалась протягом 5-10 днів. Висота підйому хвилі сягала від 2,5 метрів до 5 метрів. А дісталося й Херсонщині. Стихія позносила дахи та погнула хрести на церквах у селі Козачі Табори. Місцеві виклали фото у соцмережах. Розповідали, що люди не знають, як відремонтувати будинки. Схоже, не завжди знають це й місцеві очільники, адже на випадок надзвичайних ситуацій виділяють з обласного бюджету в резервний фонд мінімальні суми. До прикладу, на Франківщині річний бюджет становить 850 мільйонів гривень, а у резерві трохи більше 4 мільйонів. На Закарпатті різниця вражає ще більше. У вас бюджет 2 мільярди, а на ліквідацію наслідків і на резервний фонд ви закладаєте аж 3 мільйони. І повертаєтесь потім до держави і говорите, ви знаєте, нам потрібна допомога уряду. На нараді з МНСниками очільник уряду підкреслює, людей в біді в жодному разі не покинуть. Однак вимагає від регіональних керівників ретельніше планувати резервні фонди та в разі необхідності оперативно долати наслідки негоди самостійно. Крім того, попросив не хитрувати. Ми вже маємо випадки, коли замість того, щоб надавати пропозиції по ліквідації реальних наслідків, нам надають ще в 3-4 рази більше різноманітних об'єктів, проєктів, які жодного відношення не мають до тих наслідків, які були в нас під час повені. В кожному місцевому бюджеті, а місцеві бюджети зросли в 4 рази за останні 4 роки, є і мають бути в тому числі резервні фонди. Володимир Гройсман доручив місцевим очільникам у плановому режимі збільшити видатки на подолання екстрених випадків та закликав невідкладно допомогти людям, а вже потім вирішувати питання щодо інфраструктури. Катерина Персицька, Андрій Ярковий, подробиці, телеканал Інтер. 6 разів за сьогодні бойовики обстрілювали наші позиції на Донбасі. Одного військового поранено. Із заборонених калібрів ворог відкривав вогонь в районі Водяного, Лебединського, Саханки та села Травневого. Більше про ситуацію на передовій у матеріалі Геннадія Вівденка. Роман сам донеччанин, родом із Бахмута. Демонструє нам наочно, чим саме щодоби обстрілюють українські позиції окупанти. Покемон, така ж біда. Пристріляються, картирочки є, пристріляються. І буде тяжело. Наші бійці у відповідь поводяться стримано. За наказом командування відсіч дають лише у разі прямого зіткнення. Бо ж у Мінську зараз сторони вкотре намагаються домовитися. А наша поведінка яка? Спостерігаємо в укриття, спостерігаємо в укриття. Відповідь ми даємо дуже рідко, а треба почаще. Тому що це толку я прийшов сюди. Спостерігати. Я вдома по телевізору буду спостерігати. І сім'я рядом, і я спостерігаю, і зарплата йде. Якщо я сюди прийшов, я маю щось робити. Поряд із позицією Романа на лінії української оборони лише цієї ночі загинуло двоє наших бійців. Ще восьмеро поранені, і це велика втрата. Загалом по всьому фронту провокації не вщухають. Кактус прийом, не по вам білі. Опа, губ. Боєць із позивним «Циган» провів безсонну ніч. Напряжено пройшли сутки.
Ну, з пулеметів, з крупнокаліберних б'ють, з АГСів б'ють. Вот. Основном вечером, но б'ють по мирним населенням. Вон, можете посмотреть, крыши подолбали. Вот. Ми даємо відсічку, но даємо тоді, коли вже починають трогати мирне населення, і все. Ці руїни колись були чиїмось будинком. Господар звідси виїхав, але часом навідувався. У Верхньоторейському ворог російські найманці спалили вже два будинки за тиждень. Ось так виглядає результат дії запалювальних куль ворога. Це вже поновити не вдасться. Ми стали свідками варварської тактики. У фронтовому Верхньоторейському в одну із споруд щойно вилучила міна. Б'ють точно по кришам, щоб криші горіли, дома згорали. Росіяни? Ну, навірно, скоріше всього. Тому що точно прицельно б'ють, звичайно, люди не можуть так без опиту робити. Це робиться тільки з однією метою. Витиснути цивільне населення, потім перейти в наступ. Вам тут, хлопці, нічого не вломиться. Вмиємо так, що будете бігти до самого Уралу. І поки в Мінську укотре шукають компроміс, тут на фронті загострення. Проте лінія фронту незмінна. Ворог не просунувся ні на метр. Жодний український солдат назад не піде, тільки вперед. Це наша земля, нашим дітям тут жити. Ми також гадаємо, що найближче, наша мрія всіх, щоб війна закінчилась тільки в нашу користь. Геннадій Вівденко, Сергій М'ясоєдов, Ігор Щепет із Донецької області. Вартість газу для населення має бути нижчою на чверть. На цьому наполягають в опозиційній платформі «За життя». За рахунок чого? Дивіться далі. Заради того, аби підвищити рівень життя українців, головне, аби нарешті досягти миру на Донбасі. В опозиційній платформі «За життя» одностайно вирішили, будуть брати участь у дострокових виборах до парламенту. Ми принесемо в країну мир, ми улучшимо життя людей, ми встановимо стабільність, ми зробимо все, що вони хочуть бачити в країні, тому що ми знаємо, як це робити, в відлічі від багатьох. І я убеждений, что задав такой старт, как сегодня, начав эту работу, начав эту борьбу, мы достигнем успеха, и вам не будет стыдно за то, что вы нас отправили в бой. Мы победим, мы вместе, победа будет за нами, с нами миллионы. А варто зазначити, що серед пунктів програми кандидатів в депутати є такі, що пропонує лише опозиційна платформа. Серед них зниження цін на газ для населення та звільнення полонених українців, що перебувають в Росії. Ми повинні зробити економіку країни, яка б служила мостом між Западом і Востоком. Це головна задача в питаннях економіки і соціальної сфери. Наші вороги – це ті процеси, які відбуваються в нашому обществі. Наші вороги – це деградація, це деіндустріалізація, це деінтелектуалізація. Тільки кілька фактів, вопиючих в відношенні деградації. Презентувавши виборчу програму, члени партії запевнили, що не розчарують мільйони виборців, які віддали свій голос саме цій політсилі на президентських виборах. Я хочу, щоб ви всі запам'ятали цей день. Іменно сьогодні мы начинаем свой победный поход в парламент Украины. Поход не для себя. Поход для того, чтобы исправить ту ситуацию, которая сегодня в нашей стране. Нас все время пугают. Кто против нас? Так вот не думайте, кто против нас. Думайте, кто с нами. Вы с нами. Вы, миллионы людей, украинцев с нами. Воевать и разрушать очень легко. А настоящие герои – это те, кто устанавливают мир и начинают строить. И у нас сегодня с вами уникальный шанс и уникальная возможность объединить всех вместе, людей мира в нашей стране, идти, строить и побеждать. Також депутати нагадали, українці мають бути готові до того, що по закінченні парламентських виборів буде призначений новий очільник уряду. І опозиційна платформа «За життя» має гідного претендента. Отличие нашей команды от других в том, что у нас есть такой будущий премьер-министр. Это Юрий Бойко. Я убежден, что команда, которая собралась в оппозиционной платформе «За жизнь», способна построить сильную, процветающую, современную Украину.
Победе, друзья! До топ-десятки політсили увійшли Юрій Бойко, Вадим Рабінович, Віктор Медведчук, Наталія Королевська, Сергій Льовочкін, Нестор Шуфрич, Василь Німченко, Сергій Ларін, Сергій Дунаєв і Тарас Козак. Саме за їхнього керівництва політична сила піде до парламенту. Юлія Жешко, подробиці, телеканал «Інтер». Міграційну угоду уклали Вашингтон і Мехіко. Мексиканці зобов'язалися дати відсіч нелегалам, які через їхню територію прямують до США, а Штати не обкладатимуть товари сусідів митом. Про що іще домовилися сторони і чи вдасться втілити це в життя, знає Анна Філь. Напружені перемовини у Вашингтоні тривали 3 дні. Відкриття ще одного фронту в американській торговій війні вдалося уникнути. У США вже у понеділок готувалися запровадити 5% мита на мексиканські товари – автомобілі, текілу, пиво, фрукти і овочі. А потім збільшувати їх щомісяця, поки тарифи не сягнуть 25%. Маю честь повідомити, що США підписали угоду з Мексикою. Запровадження мит на мексиканські товари, яке мало статися в понеділок, відкладається на невизначений термін. В обмін на такі поблажки у Мехіку зобов'язалися вжити безпрецедентних заходів, аби зупинити потік мігрантів з Центральної Америки. Мексика значно посилить зусилля щодо впровадження національних законів для скорочення нелегальної міграції. Зокрема, розгорне загони Національної гвардії на всій території. Пріоритет буде наданий південним кордонам. Також у Мехіку пообіцяли боротися з організаціями, які допомагають латиноамериканцям нелегально потрапляти у США і охороняти кордони разом з американськими силовиками. Ще один пункт угоди – Вашингтон висилатиме шукачів притулку назад до Мексики, доки вони чекають на оформлення документів. Також США зобов'язалися надавати сусідам економічну допомогу. Я думаю, це справедлива домовленість, яка збалансовує інтереси обох сторін, тому що спочатку Штати робили більш радикальні пропозиції. Самі ж мексиканці справедливість угоди піддають сумніву. Уряд Мексики усе ж йде на поводі у США, хоча й пропагує націоналістичну риторику і захист суверенітету. Насправді ж їхня ставка на переговорах – долі людей, які прибувають в країну. У травні ситуація на кордоні США і Мексики загострилася. Американські прикордонники затримали найбільше мігрантів за останні 10 років. Тож патрулювання кордонів Мексика вже посилила. Утім, за словами мешканців прикордонних селищ, ефективність таких кроків теж під питанням. Військові, місцева поліція, федеральна поліція – вони всі й так чатують на кожному кроці. А от вночі – ні. Тоді мігранти й рушають у дорогу. Спершу Трамп хотів переконати мексиканців узагалі перекрити кордон зі США. Потім вирішив, шантажувати сусідів митами буде ефективніше. Попри те, що Мексика – третій торговельний партнер Штатів, і здорожчання товарів звідти вдарило б по кишенях самих американців. Якщо ж Мехіко не виконуватиме нову угоду, у Вашингтоні застерегли. Залишають за собою право усе ж таки підвищити тарифи. Анна Філь, подробиці, телеканал «Інтер». Він помилився і дуже шкодує. Один із президентів на посаду прем'єр-міністра Великої Британії, Майкл Гоу, зізнався пресі у гріхах молодості. Яких дров наламав політик і чи зашкодить це йому перемогти у боротьбі за крісло очільника уряду? Розповість Ірина Іванова. Ця новина швидко облетіла британські видання. 51-річний Майкл Гоу, нинішній міністр довкілля, зізнався таблоїду Daily Mail, що колись вживав наркотики. Кокаїн, уточнили у виданні. За словами Гоува, це справа давно минулих днів. У 80-х він був молодим і прогресивним журналістом, і на світських раутах дозволяв собі трохи зайвого. Я приймав наркотики на кількох світських подіях понад 20 років тому. Тоді я був молодим журналістом. Це була помилка. Я оглядаюся назад і шкодую, що її припустив. Гоу серед 11 претендентів на крісло голови британського уряду. І його вважають одним із найімовірніших наступників Терези Мей. Вчора вона офіційно відійшла від лідерства у консервативній партії, однак лишається на посаді прем'єра до обрання нового очільника. У понеділок представлять повний список кандидатур на її місце. Є серед них і одіозний політик Борис Джонсон, однак і його публічна репутація страждає. Екс-мера Лондона звинуватили у брехні. Ще 2016 року під час кампанії щодо Брекзиту Джонсон стверджував, що Британія щотижня віддає Євросоюзу 350 мільйонів фунтів. Містер Джонсон зробив заяву про витрати Великої Британії, які він знав, були неправдивими, і лише суд може встановити, що це порушення. І хоча Джонсон таки перебільшив суму, Високий суд Англії та Вельсу вирішив інакше. Політика звільнили від судового переслідування. Подальшу долю цієї справи має визначити перша інстанція – магістратський суд Вестмінстера. Адже такі заяви теоретично могли вплинути на рішення виборців голосувати за Брекзит на референдумі.
Та хай хто стане новим британським прем'єром, у Євросоюзі нагадують, цей лідер буде зобов'язаний вирішити проблеми, пов'язані з Брекзитом. І головна з них – питання ірландського кордону. Ірина Іванова, Валентин Бєліч. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер». Своєрідний соціальний експеримент провели на Харківщині. Там взялися фінансувати ремонт лікарень і дитсадків спільно із бюджетів міста та області. Що вийшло в результаті, на прикладі одного з районів, розкажуть наші кореспонденти. Дергачівська центральна лікарня не бачила ремонту десятки років. З 2006-го до коштів невеличкого місцевого бюджету додали обласні асигнування. І цього вистачило, щоб почати роботи. Сьогодні обласні чиновники привезли ще й сучасний кардіограф. Лікарі кажуть, вкрай потрібне й інше обладнання. Ми хочемо мамограф, учитывая то, що в нас практично більше 20 тисяч населення обслуживається на таке населення в зв'язку з проблемою, это рак молочной железы, на такое количество нам положен мамограф. Дочекалися змін і заклади освіти. У Солоницівській гімназії почали утеплювати фасад будівлі. Отримали обладнання для шкільної кухні та дитячі меблі. У прошлому році ми отримали холодильник, ми отримали плиту газову, була зроблена у нас покрівля, яка була теж дуже часто протікала. В цьому році ми отримали нову меблю, яку вже 35 років ми не могли змінити. У сусідньому Пересічному місцевий ліцей також не впізнати. Тут замінили покрівлю та відремонтували спортивну залу. Сьогодні вже більше 6 мільйонів пройшло щодо бюджетних коштів. Це заміна повністю нерозберігаючих вікон. Це повністю відремонтована покрівля більше 2000 квадратних метрів. Замінені частково водогон. Далі відремонтовані капітально два шкільних автобуси. Усе це – прогнозований результат системної спільної роботи, пояснюють в обласній адміністрації. В першу чергу це стосується гуманітарної сфери. Звичайно, школи, потрібно робити і ремонти, і закупати нове обладнання. Побували в трьох школах, є над чим ще працювати, але багато вже чого зроблено. Відремонтовані і дахи, які протікали багато років, закуплено і новеньке обладнання, відремонтовані фасади. І передали нове обладнання для того, щоб діти могли займатися на сучасних комп'ютерах. Адже це найголовніше, коли ти чуєш людей, можеш використати можливості, ну і, звичайно, зробити корисну справу, на яку люди дуже довго чекали. Під час зустрічі з очільницею області місцеві жителі порушили багато наболілих питань. Зокрема, просили збудувати чисні споруди, облаштувати парк відпочинку та спортивні майданчики. Кошти на все це їм обіцяли закласти найближчим часом. Андрій Кривець, Леоніда Борін, подробиці, телеканал «Інтер», Харківська область. Більше 40 бригад швидкої допомоги з'їхалися на Закарпаття, аби показати свої вміння. Всеукраїнські змагання цьогоріч переросли у міжнародні. Хто приїхав, кого рятували і хто зрештою переміг, розкажуть мої колеги. На змагання медиків екстреної медицини до Закарпаття з'їхалися більше 40 бригад швидкої допомоги. І не лише з України. Прибули гості з 7 країн Європи. Увага екіпажам! ДТП на трасі Київ-Чоп є постраждалі. Лікарі швидкої вже в дорозі. Одним із перших рятувати постраждалих почали медики з Тернопільщини. Будь ласка, не рухайте головою. Зараз медпрацівник вам... Вона, подивись, надихає? Не дихає. Не дихає. Настя, не дихає чорний. Аби врятувати життя, є лічені хвилини. За кожним рухом медиків уважно стежить суворий суддя. Повністю наближено до реальних ситуацій. Власне, це завдання – це змодельований виклик працівника швидкої допомоги. На етап ми даємо 15 хвилин. За 2 хвилини до кінця попереджуємо, команди вкладаються. Завдання команди – надати першу допомогу, зібрати якомога більше інформації, передати її лікарю, який поставить остаточний діагноз та призначить лікування. Змагання повністю наближені до реальності, тому що реально, якщо послідити по змаганнях, може статися в будь-який момент. І, скажімо так, ну, десь приблизно 40% таких викликів є. Вважаємося, що непогано зробили завдання. Бригади медиків не знають, яке саме завдання їх чекає у наступному раунді. Умови роботи і змодельовані ситуації максимально наближені до реальних. Такі змагання проводять не лише для того, щоб бригади продемонстрували свої навички, а для обміну досвідом і вдосконалення свого вміння.
Насправді ми хочемо цим самим, крім того, щоб зібрати всіх разом спеціалістів, це те, щоб вони поспілкувалися між собою, знали, де хто як працює, тому що є специфіка в кожному регіоні, могли поспілкуватися з закордонними фахівцями в цій галузі, поділитися своїми враженнями про їхні системи, про нашу систему. Найбільше у нас є трансформація екстремедичну допомогу. Польські лікарі кажуть, протоколи роботи мало чим відрізняються. Їхнє завдання було реанімувати школяра з пневмонією та анафілактичним шоком. Переконані, впорались. Була алергічна реакція на прийнятий антибіотик. В дитини була затримка серця. Ми надали першу невідкладну допомогу. Вкололи адреналін, антигістамінні та переказали інформацію про наші дії лікарю в приймальне відділення. У змаганнях медикам довелося надавати першу допомогу при серцевому нападі, отруєнні та передозуванні ліками. Окрім практичних дій, потрібно було складати тести та демонструвати навики водіння. Влаштували справжні ралі швидких. Старт, увага, поїхали. Ну, в принципі, все нормально, але можна було б і краще. Наверно, перенервував. Абсолютними переможцями цьогорічних міжнародних змагань швидких стала бригада з Києва. Мар'яна Мартин, Юрій Ковальов, подробиці телеканал «Інтер», Закарпатська область. У столиці відбудеться перший турнір під егідою Національної ліги професійного боксу. Участь у змаганнях візьмуть 12 учасників з різних країн. Вийдуть на ринг і жінки. Сьогодні бійці пройшли контрольне зважування. Який настрій перед боями, розпитував Богдан Вербицький. Їх 12. Для когось цей турнір дебют, а дехто вже перевірений боєць. Втім, незважаючи на різний досвід, ціль бійців однакова – перемогти. Більшість учасників – українці, однак є й іноземці. І Азербайджан, і Турція, і так далі. Сьогодні у нас є Аманов, азербайджанець, він там чемпіон світу був по любителям, і у нього 15 бойов, 15 побед. В общем, у нас такой состав достаточно ровный, но бои ожидаются очень плотными. І інтересними. Загалом на турнірі їх буде 6. Більшість у легкій вазі. Участь у турнірі візьмуть і жінки. 53-600. Для Інни цей поєдинок буде не першим. Хоча в ринзі дівчина нещодавно вже встигла стати срібною призеркою чемпіонату України. Зізнається, кілька років тому навіть уявити не могла себе на п'єдесталі. До боксу я займалась легкою атлетикою. Бігала середні дистанції. Ну, корона в мене була 800 метрів. І я вирішила спробувати щось нове для себе. І чомусь вибрала бокс. Ну, насправді бокс – це не просто там махати кулаками і все таке. А насправді це треба неймовірно думати. Протистояти українці буде боксерка з Туреччини. Однак для Інни це не принципово, бо її суперниці вирішила не переглядати. Якось вирішила себе не накручувати і все. 65 кілограм, 100 грам. Втім, більшість боксерів стиль боїв своїх візерів все-таки вивчали. Приміром, Мурат. На турнір боксер приїхав з Туреччини. Про турнір мені розповів мій промоутер. Я подумав, а чому б ні? На змагання приїхав лише перемагати. Хоча не знаю, чи вийде. У мене дуже складний суперник. Знаю його давно. Він дуже технічний. Ні разу поки не програв. Головне завдання змагань – зробити бокс в Україні ще популярнішим. Адже саме цей вид спорту приносить нашій державі найбільше нагород. Дуже багато чемпіонів, і я не побоюсь сказати, що професіональний бокс – це спорт номер один в Україні. Зараз ми ворвались в лідери професіонального мирового боксу. І навіть незалежно від вісової категорії, Ломаченко у нас займає перше місце. Там Усик, Гвоздик входять в цю еліту. Нас зараз знають професіональному боксі во всьому світі як сильнішу боксерську державу. Вже наступного року організатори планують розширити географію турніру, зробити змагання масштабнішими. Богдан Вербицький, Максим Чеблін, подробиці, телеканал «Інтер». Свято з політичним присмаком. У Німеччині критикують відомого футболіста турецького походження Мезута Озіля. Колишній гравець національної збірної Німеччини запросив на своє весілля президента Реджепа Ердогана і запропонував йому стати свідком. Тетяна Логунова розкаже більше. На весільних кадрах президент Туреччини майже усюди поруч із молодятами. Він і почесний гість, і свідок. Ви щойно чули бажання цієї пари взяти шлюб. Засвідчуєте? Так, засвідчую. Нехай Бог дарує їм щастя. Від нього і перші побажання молодятам.
Одна дитина буде самотньою, двоє будуть суперниками, троє – це вже баланс. Четверо дітей принесуть процвітання. Я вже обговорював це питання з молодими, але краще повторити. Після офіційної частини політик одразу поїхав, а німецькі ЗМІ написали. Özil знову влаштував піар-шоу для Ердогана. За дружбу з Ердоганом Мезута Özil'я критикують не вперше. Рік тому, незадовго до чемпіоната світу з футболу та виборів у Туреччині, Özil та ще один гравець німецької національної збірної Гюндоган зустрілися з турецьким лідером. Спортсмени тисли йому руку, позували для фото і подарували свої трико з автографом моєму президентові. Після цієї зустрічі Özil'я та Гюндогана розкритикували і німецькі політики, і журналісти. Порадили футболістам не брати участі в передвиборчій агітації і нагадали, що їхній президент – це Франк-Вальтер Штайнмайер. Лунали навіть заклики не пускати це двійку на чемпіонат. Але врешті-решт Özil і Гюндоган до Росії таки поїхали. А одразу після Мундіалю Özil оголосив, що саме йде зі збірної. І звинуватив спортивних функціонерів у неповазі до його турецького коріння і прихованому расизмі. Тетяна Лагунова, Павло Лисенко, подробиці, німецьке бюро телеканалу «Інтер». День пам'яті для батьків, які втратили своїх дітей. Такий захід уже вчетверте проводить благодійний фонд «Таблеточки». Аби підтримати один одного, тут раз на рік збираються батьки онкохворих дітей, друзі, волонтери, психологи. Так кажуть, легше пережити втрату. Про історії боротьби за життя Любов Кукла. Це невозможно прийти в себе. Аби хоч якось розділити своє горе, на цю зустріч їдуть батьки з усієї України. Батьки, які втратили своїх дітей в боротьбі з раком. Ми боліли 6 років. У нас опухоль головного мозку. Ушов Олежик, йому було 12 років. Тож половину свого життя хлопчик не жив повноцінно, а боровся. І в Україні, і в Росії. Та коли рак все ж здолав Олега, боротися з життя довелося його мамі Яні. Щоправда, тепер уже за своє, адже жінка втратила сенс існування. Люди, які не пройшли через це, вони не можуть це прочувствувати, що чувствуєш ти. Ну, нам сочувствують, нам сопереживають. Але почувствувати те, що чувствуємо ми, родителі потерявших дітей, це невозможно. Можливо, лише коли сам відчув подібний біль. Родители, которые приезжают, некоторые уже не первый год, кто-то присоединяется первый раз, они приезжают сюда для того, чтобы вспомнить детей, которых они потеряли от рака. Но что самое главное, они встречаются с такими же родителями, которые пережили подобное горе. Так главное не расплакаться. Ольга Черевицова поховала свого сина Романа минулого року. Коли їм повідомили про страшний діагноз – саркому, Ромі було усього 17. Він учився в педагогічному коледжі у нас в місті, спортсмен, ну, своего рода немного знаменитый в нашем городе был, одерживал, говорится, разные награды и мечтал в спорте сделать карьеру. Та життя склалося інакше. Після страшного вироку Роман прожив лише рік. Хворобу було не здолати. И невозможно быть счастливой после ухода единственного ребенка. Да, я про свою историю. Тем более у меня личная моя жизнь отягощается тем, что я сама сирота с 13 лет. У меня просто никого нет, и сын был для меня всем, да. Вселенна, я не знаю, небом, сонцем. Тож, аби не втратити розум, звернулась по допомогу в благодійний фонд «Таблеточки». З жінкою відтоді постійно працюють психологи. Допомагали їй під час хвороби Романа і тепер, коли хлопця не стало. О чому я спрашиваю? Перші слова. Перші слова, як ви сьогодні? И это важно, потому что вчера было плохо, завтра может быть по-всякому, и поэтому мы не можем говорить про перспективу, нам нет смысла говорить про вчерашний день, мы можем концентрироваться только на сегодня. Така праця важка, але плідна. Це, до речі, на своєму прикладі довела одна з жінок, життя сина якої забрав рак. Мені 44 роки, ну, чесно сказати, я мечтаю, я би хотіла ще мамою стати. От тут от внутрі у мене стільки нерозтраченої любви залишилось. Тож правило, що життя продовжується, працює. Головне – вірити та не здаватися. Є питання першочергові, є длительного рішення, але завжди можна щось зробити. Поки ми живі, можна щось зробити. Любов Кукла, Володимир Шаломенко та Даніель Косаковський. Подробиці – телеканал «Інтер». За розвитком подій стежте на нашому сайті, подробності UA. Ну, а в прямому ефірі побачимося уже завтра. Гарного вам вечора і до зустрічі.